Вільне слово. Вітаю усіх тих, хто зараз слухає Радіо Блиск. Мене звати Дар'я Товпіч, і сьогодні тема нашої програми – боротьба з тероризмом. В гостях нашої студії Іоанн Шалар, заступник начальника УБОС МВС області. Вітаю вас. Добрий вечір. Днями Кабмін прийняв рішення про введення режиму надзвичайної ситуації на території Донецької та Луганської областей. В інших же областях – режим підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій. От як після такого рішення змінилась робота наших правоохоронців? Дійсно, починаючи з 24 січня, відповідно до доручення прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, всі населені пункти та стратегічні об'єкти в державі мають посилено охоронятися працівниками міліції. Не виключеним є і Чернівецька область. Дійсно, за вказівкою начальника МВС України в Чернівецькій області, вдвічі більше міліціонерів патрулюватимуть на вулицях міста, селищ і сіл. Також створені спеціальні групи у складі експертів, вибухотехніків та кінологів, які виїжджають на будь-якого роду повідомлення. Такі заходи спрямовані на посилення охорони громадського порядку на вулицях та в громадських місцях, профілактики загальної злочинності, а також недопущення сепаратизму та тероризму на території області. Завдяки усім заходам оперативна ситуація в області, де поки що, дякуючи Богу, залишається стабільною та контрольованою. А можливо, працівники міліції проходили якісь додаткові тренування, заняття і якось змінили своє ставлення, бачення? Ну, роботи, зрозуміло, що вже змінили, тому що посилена увага до деяких речей. Чи були курси підготовки якісь додаткові? Так, звичайно, за вказівкою керівництва МВС систематично проводяться навчання з особовим складом і особливості дії в тих чи інших обставинах. Тому що ми розуміємо, що крім того, що працівники міліції самі виступають і заступають на службу, крім того всього, навкруг є громадяни. Тому ми маємо бути, крім того, крім спеціалістів в міліцейській сфері, також маємо бути психологами, тому в цьому напрямку роботи теж приділяється значна увага. Як заспокоїти громадян, як з ними поводитись, як діяти в тій чи іншій ситуації, коли виникає паніка, як це все привести в русло для того, щоб можна було працювати. А в нас є дзвінок телефонний. Алло, слухаємо вас. Алло, алло. Алло. Доброго вечора. Передумали. Добренько, давайте тоді продовжуємо. Минулого тижня чернівчани кілька разів телефонували до міліції і звертались з того приводу, що виявили якісь невідомі предмети. От як вважаєте, це паніка чи це здоровий глузд? Значить, ну, не можна казати, що це є паніка, це є здоровий глузд громадян. Так, дійсно, перше таке повідомлення надійшло на лінію 102 29 січня. Підозрілу коробку помітили на зупинці на вулиці Гагаріна у Чернівцях. Цього ж дня заявили про дивну коробку і знахідку біля під'їзду на вулиці Політаєва. Станом на 3 лютого таких повідомлень зареєстровано 5. Не можна назвати це панікою. Це обачність громадян, які теж дивляться телебачення, теж страхуються, теж переживають за свою особисту безпеку і за безпеку оточуючих. Але все ж таки, от, до прикладу, та коробка, що на зупинці була, так, то хтось залишив ці солодощі, і щоразу викликати правоохоронців, чи це зараз необхідно? Ви знаєте, я вважаю, що громадяни мають діяти на свій розсуд, але перш за все, ми ж перед цим казали, що у нас є режим підвищеної небезпеки, підвищеної готовності, тому керівництво МВС приділяється значна увага всім цим повідомленням. Тому міліція області реагує на всі ці повідомлення, як на найгірші повідомлення, які можуть бути. А якщо говорити ось про той випадок, який трапився увечері, вже після випадку, який трапився в обід того ж дня, щодо коробки з написом «Жді смерті», як ви вважаєте, це просто невдалий жарт, чи це, можливо, якесь попередження чи погроза? Ви знаєте, цей факт дійсно мав місце, і в коробці фактично було сміття. Наразі важко припускати, чим керувалася та особа, яка залишила цей пакунок. Можливо, це стара коробка, на якій був цей надпис, можливо, це якийсь жарт, ну,
про те, що вказувати на що надіялась та особа, яка залишила, нам дуже важко, тому що ми не можемо, якби хоч знали, хто залишив, тому можемо встановити психологічний стан людини і можна сказати, чим вона керувалася. На даний момент поки що це невідомо і маємо те, що маємо на сьогодні. Але шукаєте ту особу чи ні? Ви знаєте, справа в тому, що по цим фактам кримінальне провадження не розпочинається, тому що це не передбачено чинним законодавством. Є певний порядок, як розглядаються ці матеріали. І на даний момент, згідно чинного законодавства, ми не маємо права встановлювати, шукати цю особу, тому що там немає ні адміністративного, ні кримінального правопорушення. Угу. Здається, в нас є телефонний дзвінок. Алло. Здравия желаю. Здравствуйте. Меня интересуют стратегические объекты. Это Новоднестровская гидроэлектростанция, аэропорт, ну, ЖД вокзал, понятно, там, по-моему, хорошо, есть много милиционеров, вот автовокзал планируется усилить и патрули, и взять более под охрану, насколько вы успешно считаете, есть сегодня охрана на этих объектах. И последнее, с дружинниками, ваши коллеги-даишники, насколько сегодня сотрудничают, возможно, нужно усилить, и если бы, например, кто-то из желающих еще захотел стать дружинником, к кому обратиться, пожалуйста? Гарно, дякую за запитання. Значить, да, дякую слухачу за запитання. Як ви знаєте, що навіть до недавнього бажаючі, які хотіли посприяти працівникам міліції у розкритті злочинів та правопорушень, заступали з працівниками ДАІ на чергування у нічний та у денний час. Якщо таке бажання у громадян є, ви можете звертатися як в управління Державтоінспекції в Чернівецькій області, там є відділ кадрів, так і в МВС України в Чернівецькій області, де вам нададуть пораду з цього приводу і посприяють, і будуть вам вдячні, якщо ви будете допомагати нам у розкритті злочинів та документуванні правопорушень в сьогоднішній день. Щодо стратегічних об'єктів? Значить, щодо стратегічних об'єктів, я вам можу сказати одне, що вимоги прем'єр-міністра виконуються керівництвом МВС України в Чернівецькій області в повному обсязі, але дещо розказувати про це, як там відбувається, ми не можемо, тому що там є інформація з обмеженим доступом. Але хочу впевнити громадян, що вимоги прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка в цьому напрямку виконуються в повному обсязі. Якщо повертатись до того, як громадяни можуть долучитись, так, до патрулювання вулиці, чи є обмеження? Тобто, можливо, є такі люди, які не можуть брати в цьому участь, чи це треба звертатись до цих органів і вже спілкуватись особисто? Ну, ви знаєте, що по кожному факту, по кожній особі треба дивитися і розбиратися, хто яку мету в цьому переслідує. Дехто переслідує мету, щоб просто побути з працівниками міліції, щоб хтось його побачив на вулиці, що він на щось впливає. А є більшість громадян, які на сьогоднішній день хочуть дійсно служити міліції, служити народу і хочуть нам допомогти. Тому по кожній особі, по кожному громадянину треба спілкуватися, говорити окремо. А все ж таки, якщо людина хоче, вона може звернутися і стати при всіх сприятливих умовах, може також допомагати охороняти місто, так? Так, звичайно, і керівництво МВС України в Чернівецькій області позитивно до цього відноситься, і ми завжди раді, що люди звертаються і хочуть посприяти і допомогти, тому що на сьогоднішній день ми знаємо, яка ситуація відбувається, і без громадян нам буде дуже важко. В даній ситуації, яка зараз в країні, так, треба бути максимально обачними, і якщо людина звернула увагу на якийсь предмет, так, чи виявила його просто, то як вона має себе поводити? Значить, ну, перш за все, якщо ви помітили підозрілий предмет, категорично забороняється його чіпати, чи тим паче намагатися розібрати ту коробку, чи подивитися, що там є, чи знешкодити. Цим мають займатися професіонали і особи, які мають для цього професійні навики. Тому для цього треба відійти на безпечну відстань, зателефонувати на спецлінію 102 і дочекатися приїзду міліції. Але крім того, хочу попросити громадян, які будуть виявляти ці факти, якщо дійсно обезпечувати, також забезпечити безпеку, поки приїдуть працівники міліції, інших громадян, які будуть оточувати навколо тої коробочки, щоб хтось інший чи дитина не підійшла, не підібрала ту коробку і так далі. А якщо казати про безпечну відстань, це яка відстань?
Ну, ви знаєте, ну, ми не можемо сказати, що відійти на 150 метрів чи на 100 метрів відстань має бути безпечна. Ну, кожна людина на свій глузд має встановити для себе ці межі, але це має бути безпечно. Сховатися за якесь укриття, за дерево, або за якийсь постамент, або зайти у якесь приміщення збоку, дочекатися. Тобто, це кожна, в кожній ситуації треба розбиратися конкретно, тому що ми розуміємо, що якщо це вулиця, це може бути безпечна відстань одна, а якщо, наприклад, це в парку, це безпечна відстань зовсім друга. Тому що там є дерева, є де сховатися. Ну так, звісно. Знаєте, в таких ситуаціях, якихось непередбачуваних, людина може себе якось і неадекватно вести, паніка може бути у людини. Тільки на 102 телефонувати, чи можна телефонувати і ДСНСникам, рятувальникам на 101? І це ж не одна служба займається цими питаннями, так? Чи... Ви знаєте, як? Що людина може телефонувати на всі, на ці телефони спецлінії, на яку вона в своїй паніці може зателефонувати, але є спільні накази між цими всіма відомствами, які забезпечують співпрацю і реагування на всі ці виклики. Угу. У нас є телефонний дзвінок. Алло, слухаємо вас. Щиро вітаю, питання. Вітаю вас також. Бачите, як розвиваються події навколо знесення пам'ятників в різних регіонах України. Мене власне цікавить Чернівецька область. Чи є на сьогодні проблема, чи взяті під охорону пам'ятники, які представляють і культурну, і національну цінність? Прошу вашу відповідь. Дякую. Так, дійсно, хочу впевнити громадян, що управлінням громадської безпеки МВС України в Чернівецькій області проводиться моніторинг цих всіх ситуацій. І, як я зазначу, що вдвічі збільшено патрулі по містах, районах, в селах, по населеним пунктам. Тому, як умога ближче до цих пам'ятників, до цих монументів, постаментів, наближені патрулі, наближені наряди, тому вони знаходяться під пильним оком, під контролем. Але на них зазіхань ніяких не було? Ні. Тобто у нас з цим спокійно? Да. Повертаючись до нашої теми, якщо людина помітила особу, яка, як їй здається, так, причетна чи до сепаратизму, чи до якоїсь терористичного угрупування, як вона має себе вести в такій ситуації? Значить, ну, в першу чергу, знову ж таки, ми вертаємося до спецлінії 102. Це перше, що треба зробити. І коли людина дзвонить на 102, якщо щоб повідомити про це чи інше, про ту чи іншу людину, або підозрілу, або яку вона в чомусь підозрює, значить, оператор буде задавати питання, по-перше, хто телефонує. Ну, як показує практика, що багато громадян просто бояться вказати своє прізвище, але все ж таки ми реагуємо на ці всі повідомлення. Крім того, значить, людина має впевнено і перше, що запам'ятати, як виглядає та людина, в що вона одіта, в що вона взута, що у неї на голові знаходиться, чи має вона при собі якісь поклажі, чи має вона при собі якісь сумки. Тому що, якщо, наприклад, співробітники міліції вийдуть на то місце, да, а людина його покине, його треба буде потім знайти, а як показує практика, дуже важко людям потім описати, да, як він виглядав, чи він був в тому чи в іншому одітий. Але хочу впевнити громадян, що ми на ці всі виклики реагуємо. І крім того, що, як ви кажете, бо людина може бути причетна до сепаратизму чи до інших терористичних проявів, це може бути людина, яка може готуватися до вчинення якоїсь крадіжки, якогось проникнення, за якогось незаконного заволодіння автотранспортом. Тому ми вдячні громадянам, якщо будуть допомагати, будуть повідомляти про підозрілих осіб. Підозріла особа, в принципі, таке от визначення, так? От ми йдемо по вулиці, і на кого ми маємо звернути увагу, так? Щоб вона була саме цією підозрілою особою. Тому що, в принципі, людина може косо подивитись, вона може там собі щось мати на думці. Як виявити саме таку от людину, на яку треба звернути увагу? Ви знаєте, питання дуже складне. Ну, по-перше, кожна людина має встановити психологічний портрет того, кого він бачив. Це питання номер один. Але якщо ми говоримо за підозрілих осіб, то, звичайно ж, ми не будемо говорити за підозрілих осіб у тролейбусі, а, як показує практика, це підозрілі особи, які з'являються в тому чи іншому дворі, коло того чи іншого будинку або в тому чи іншому магазині.
Якщо, наприклад, особа відвідує той магазин 10 років, і він там побачив вже декілька разів нову людину, або яка людина, яка викликала у нього якусь зацікавленість, то, звичайно ж, вона для нього буде підозріла. Або, як ми бачимо, особи похилого віку на даний момент, як показує практика, постійно гуляють на подвір'ї. Вони знають всіх, хто проживає в тому дворі, в тому будинку. Тому вони впевнено можуть відособити особу, яка там з'явилася в перший раз, або яка когось вичікує, або яка щось має намір вчинити. Угу. Якщо говорити про замінування, так, такі ложні замінування, які останнім часом в Чернівцях є, і це не поодинокі випадки, розкажіть про них. В Чернівцях було з чим пов'язано, можливо? Можливо, з цією політичною ситуацією? Так, дійсно. Значить, ці повідомлення про замінування, які відбуваються в Чернівецькій області на сьогоднішній день, це, вперше за все, можна пов'язати лише з однією – спробою дестабілізувати ситуацію в області. Як правило, телефонують з тимчасово окупованих територій і часто в один і той же час і у різні міста по Україні. Тобто були такі випадки, коли телефонували у Чернівецьку область, Закарпатську область, і так було десь 7-8 дзвінків з одного того міста, один той самий голос і так далі. Як встановлює пізніше було встановлено, це були дзвінки з окупованих територій. Угу. А от якщо говорити про останні випадки, такі як караван, так, то вже знайшли ту людину і міська рада, також мерія, чи це були навчання? Значить, що стосується каравану, то завдяки професійним діям працівникам міліції за лічені хвилини та особа була встановлена. І як пізніше було встановлено, то їй не сподобалось, що до неї там некоректно віднеслися в магазині, там ціна на той чи інший товар не сподобалась. Вона вирішила так пожартувати. Угу. А до цього випадки також були? Ну, я знаю особисто, що в міській раді подібний дзвінок був, чи це просто навчання були? Значить, ну, ви знаєте, де було навчання, де було повідомлення, ми поки що не можемо вам теж розказати, тому що якщо проводиться навчання, ви маєте обмежений доступ до цього всього. Але і були і навчання, і були також такі повідомлення, які були спробують дестабілізувати ситуацію, просто навести безлад в місті і так далі. Ну, ви ж всі прекрасно розумієте, всі бачать, що відбувається в місті, коли відбувається таке повідомлення. В першу чергу забезпечується безпека громадян. Це дійсно відбувається, і це перша задача, яку мають виконати працівники міліції. Це є алгоритм дій, які на даний момент завдяки, знову ж таки, цим курсам, цим кваліфікованим вимогам керівництва здійснюється поки що нормально. Угу. Якщо говорити також про ось ці от замінування, так, то, можливо, вони якось впливаються на роботу правоохоронних органів чи настроїв громадян, тому що, в принципі, їх стало настільки багато, що я думаю, що люди вже якось скептично на це реагують. Ну, бачите, ви практично самі відповіли на другу частину свого питання, тому що моніторити настрій громадян – це, ну, більше до вас відноситься, і ви відповіли самі. Що стосується до роботи правоохоронних органів, це наша робота, це наш обов'язок, який на нас покладений державою, і ми будемо його виконувати постійно. А як ви вважаєте, все ж таки, так, стільки ось цих випадків було, і, можливо, потрібно пояснювати людям частіше, що на такі випадки потрібно реагувати адекватно і згідно положенням, згідно правилам, а не просто ігнорувати і там собі йти? Ну, ви знаєте, що коли проходить повідомлення про ту чи іншу подію такого характеру, то громадянин, який знаходиться в тому ж самому каравані, або який знаходиться на ЖД вокзалі, або в іншому місті, йому про це невідомо. Йому про це стає відомо, коли туди приходять працівники міліції, і коли на місці працівники міліції, як вам сказав, починають заспокоїти тих громадян і починають забезпечувати в першу чергу їхню безпеку. Тому для цього ж, як я вам повідомляв, проводиться робота психологів з людьми, які задіюються на такого роду заходах.
Якщо говорити про покарання, от що таким жартівникам загрожує? Значить, такі дії підпадають під дію статті 259 Кримінального кодексу України за відомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 8 років. А чи були реальні випадки, коли людину таки посадили за такий жарт? Ну, в нас? У нас в області поки що таких фактів немає. Але все ж таки такий жарт призводить до достатньо великих збитків, тому що якщо це торгівельні центри, то це продажі, так, якщо це якісь інші структури, то певна робота певних людей. Чи несе та людина якусь адміністративну, можливо, відповідальність, штрафи, штрафні санкції, компенсації? Значить, ви знаєте, на сьогоднішній день наше законодавство дозволяє цим гіпермаркетам або іншим юридичним особам, які несуть збитки, в рамках кримінального провадження подавати свої позови, що стосуються їхніх збитків. Пізніше, коли провадження розглядається в суді, вже суд приймає рішення, що стосується тих збитків, суми збитків, як вони мають відшкодовуватися, ну і весь механізм подальших дій. Добре, але чи часто ці такі торгівельні гіпермаркет, так, чи подають такі ось санкції? Ну, ви знаєте, ми не моніторимо і не контролюємо ці питання, тому що це їхнє особисте, тобто якщо вони, їм це цікаво, вони це подають, і в подальшому воно розглядається в суді, а як ви знаєте, то правоохоронні органи, тобто міліція, в суді не підтримує ніяких там обвинувачень і не підтримує, тобто справа направлена до суду, в подальшому прокуратура підтримує обвинувачення і справа розглядається в суді. Тому який подальший розгляд цих справ нам невідомо. Якщо говорити такі ж також про такі телефонні розіграші, можна сказати і так, людина може собі подумати, а подзвоню, да, пожартую, подивлюся, як там відреагують. Наскільки швидко правоохоронці знаходяться ось таких жартівників? Знову ж таки, все залежить не від того, наскільки швидко, а наскільки до якої категорії відноситься та особа, розумієте? Тому що, якщо, наприклад, повідомлено з окупованої території, то ми всі розуміємо, що ніхто не знайде. Коли ж був дзвінок на міську раду про те, що замінували міську раду, значить, виступав начальник МВС, який доповів громаді про те, що цей громадянин був встановлений за декілька хвилин, і він пошуткував з друзями, було в них там парі, про те, що він подзвонив і от про це повідомив. Він був дуже здивований, коли до нього підійшли працівники міліції, пристали, сказали, будь ласка, підійдіть з нами, ми вас запрошуємо для того, щоб ви нам дали пояснення. А він з мобільного телефонував? Так. Да. А, він такий ще не досить опитний, скажімо так, в цій справі. А якщо, наприклад, зателефонує людина не зі свого мобільного, так, не така, не зовсім проста ситуація, а зателефонує чи там з таксофону, я не знаю, чи вони зараз ще працюють, чи з іншої якоїсь установи, то наскільки легко таку чи складно людину знайти? Ви знаєте, ви хочете від мене отримати поради, як це зробити або як це не зробити. Просто я хочу довести людям, що ну не досить. Ви хочете їм сказати, як телефонувати? Не варто. Ні, не варто. Значить, людям це треба довести одне, що на сьогоднішній день дійсно ці жарти недоречні. І це просто-напросто, крім того, що це призводить до збитків, ми дуже накальнемо ситуацію в суспільстві серед громадян. Тому що не кожен громадянин радіє, коли перекрита дорога і він мусить об'їхати. Є ж також факти, коли їдуть з хворими людьми в автомобілі, вони мусять об'їхати або потрапляють у якусь пробку на дорозі, тому що і це викликає суспільну незадоволення до цих чи інших фактів, і люди стають дуже агресивні. Тому людям треба роз'яснювати не як дзвонити, як не дзвонити. Людям треба роз'яснити просто, що цього не треба категорично робити. Тому що за це є кримінальна відповідальність, і такий жарт просто-напросто може покласти великий хрест на майбутньому тої чи іншої людини, що стосується його майбутнього. Як ми знаємо по ситуації по міській раді, то це був студент. Тому він зробив собі сам те, що він зробив. Він понесе за це відповідальність, але що буде далі, в подальшому ми всі розуміємо.
Ну так, звісно. А чи зросла міра покарання за такі от жарти в нинішніх умовах? Так, оця міра покарання від 2 до 8 років, вона зросла в нинішніх умовах. Раніше було покарання більш м'яке, а зараз воно зросло, тому що щоб люди відчували відповідальність за це все, що вони роблять, тому що це дійсно не варто робити. А раніше це були просто штрафи, чи це також... Більш м'яка міра просто була. Ага, я зрозуміла. Скажіть, а от чи були у нас в області зафіксовані прояви тероризму? Ви знаєте, в ОМВС України в Чернівецькій області таких проявів зафіксовано не було, але хочу сказати, що фіксування проявів тероризму – це більше напрямок Служби безпеки України, і вони цим більше займаються, чим ОМВС України в Чернівецькій області, тому що це їхня підслідність. Але все ж таки злагоджено, ви працюєте разом, і не тільки ви, і Служба безпеки України, але так, і ДСНС. Так, дійсно, на сьогоднішній день між керівництвом Служби безпеки України, керівництвом ОМВС, ДСНС проводяться спільні наради, наради направлені на забезпечення безпеки громадян у нашому регіоні. І, як я сказав раніше, значить, виконання вимог прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, направлених на безпеку стратегічних об'єктів, безпеку громадян у містах, селах, селищах і районах. Якщо чесно, сьогодні їхала на роботу, бачила, йшов працівник ППС, так, з автоматом, так, він озброєний, так, серйозно, і, якщо чесно, можливо, це якось нагнітає ту обстановку, чи це просто міра, яку потрібно застосовувати зараз? Ви знаєте, у мене теж є багато знайомих, які мені телефонують і питають, що сталося в місті, от у нас появились працівники міліції, які ходять з автоматами. Нічого тут страшного в цьому нема, це є зброя, яка видана для того, що працівник міліції ніс службу. Ви ж бачите, що відбувається, і це є автоматична зброя, нічого тут страшного немає. Якщо ми подивимось приклади Європи, як заступають працівники поліції в Європі чи в інших державах, тобто вони всі мають при собі, хто має автомат, хто має іншу виду зброї, просто-напросто наші громадяни звикли бачити працівника ППС з гумовим кійком, бо звикли бачити пістолет ПМ і все. Тому люди бачать автомат, працівники міліції, які патрулюють вулиці, вони зразу дивуються, що ж у нас сталося, чого вони... Ми виконуємо вимоги керівництва держави, і тому ми маємо забезпечити, в першу чергу, безпеку громадян. А коли ось це посилення було екіпіровки, можна сказати так? Значить, взагалі-то воно постійно було, але наголошено на цьому і після 24 січня. Угу. Тобто саме тоді, і ось це все увійшло в дію, і наші почали? Ні, постійно працівники міліції заступали. Просто, можливо, не постійно громадяни це бачили, але враховуючи, що вдвічі більше збільшилась кількість працівників міліції на вулиці, більше працівників міліції почали падати в поле зору громадян, тому і виникають такі питання, от і все. Угу. Зараз ми перервемося на нетривалу рекламну паузу і почуємось після неї. Вільне слово. А ми продовжуємо. Я нагадаю, що сьогодні в гостях нашої студії заступник начальника УБОС ОМВС області Іон Шалар. Ми продовжуємо. Давайте, напевно, вже на останок підведемо такі от підсумки. Що людина має робити в нинішній ситуації, якщо побачила підозрілу особу чи підозрілий предмет? Як вона має себе вести? Значить, знову ж таки, повторимося. В першу чергу зателефонувати на спецлінію, або це буде 101, або це буде 102, на спецлінію, на яку вона потрапить, повідомити про ту чи іншу подію, яку вона бачить, і далі вже їй будуть надаватися поради, вона буде контактувати безпосередньо з особою, яка буде реагувати, ну, направляти туди наряди і реагувати на цю всю подію. Угу. Також людина може підійти до працівника патрульно-постової служби? Так, звичайно, будь-який громадянин
нашої держави або іноземець може підійти до будь-якого працівника міліції, це не особливо працівник патрульно-постової служби, і повідомити про те чи іншу подію або про вчинення того чи іншого злочину, і буде миттєва реакція на її звернення чи повідомлення. А якщо людина звернула увагу на певну особу чи на певний предмет, а особа виявилась звичайною людиною, яка нічого не планувала там такого кримінального чи правопорушення не планувала, от, і якщо це предмет, і він не виявився якимось вибухонебезпечним, чи загрожує людині щось в такому випадку? Значить, людині нічого не буде загрожувати, якщо не буде з цього повідомлення якоїсь корисливої мети про те, що когось зупинити або когось перевірити і так далі. По кожному факту буде проводитися конкретна перевірка. Громадяни мають не боятися телефонувати, звертатися до правоохоронних органів. Чим більше ми будемо виявляти тих чи інших предметів, тим нам буде безпечніше. Тобто людська обачність зараз тільки приветствується, так можна сказати. Так, звичайно, і ми керівництво області буде вдячна громадянам за співпрацю і за допомогу. Я нагадаю, що сьогодні в гостях нашої студії був Іон Шалар, заступник начальника УБОС УМВС області. Я бажаю усім нашим радіослухачам бути максимально обачними, тим паче в наш час, такий небезпечний доволі час, і берегти себе. Всього найкращого. Вільне слово.